Генасамблея ООН може ухвалити рішення щодо припинення повноважень російської делегації. Про це в ефірі «Еспресо» повідомив колишній міністр закордонних справ України Володимир Гриско. Нас кинули. Що продемонструвала остання резолюція Генасамблеї ООН щодо псевдореферендумів? Це може стати поворотним моментом в історії ООН. Вона зібрала більшу кількість країн, ніж потрібно, щоб через Генеральну асамблею проводити рішення, які не може ухвалити Рада безпеки ООН. Для Росії та її сателітів це чіткий сигнал. Ще трошки, і ви будете мати рішення, яких ви боїтесь через Генеральну асамблею, зазначив Гриско. Він наголосив, що для України є потенційно позитивний момент. Нам треба ставити питання про те, що Ерефія є членом ООН незаконно і не була його не у правовий спосіб, не згідно із статутом ООН, а обманним шляхом. Якби наша країна, США та цивілізований світ працювали з членами ООН, поставили питання, що Росію на першому етапі позбавити повноважень. Це цілком нормальна історія, і це те, що може бути прологом для подальших дій. Це вже була б колосальна перемога, яка б відкрила двері для подальшого руху, виключення Ерефії із самої організації. Тут є хороша динаміка. Її треба не згаяти, а продовжити працювати в цьому напрямку. Я думаю, що переважна більшість країн-членів не хотіла б опинитись на місці України. Саме це треба використовувати, щоб показати. Або ми працюємо разом і організація є живою, або справді потрібно шукати їй заміну. Підсумував екс-міністр. З'явилося перше підводне відео витоків на газогоні «Північний потік». Оператори глибоководного дрону норвезької компанії Blue Eye Robotics зняли одну з точок розриву. Фото ці зроблені на глибині 75-76 метрів. Підводна камера зафіксувала пошкодження труби, розірваної під час ймовірної диверсії. Про що свідчать ці світлини, розкаже нам зараз Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу. А Михайло, які попередні висновки роблять слідчі, які розслідують цей інцидент? Ну, буквально кілька годин тому ми почули попередні результати свідчення данської поліції, і вони приходять до висновку, що це 100% була диверсія, адже ті засняті відео, підводні відео доводять, що розрив трубопроводів стався внаслідок вибухів, підводних вибухів. І те, що зараз пошкоджені 3 із 4 труб, і вони були пошкоджені практично майже одночасно, в один той самий день, свідчать саме і про диверсію, і про те, що вони зумисно були знищені вибухівкою. І також своє розслідування оприлюднили вже і Німеччина. Німеччина також доходить до висновку, що це було зроблено внаслідок вибухів, внаслідок диверсії, адже на місці ось цих вибухів утворилася пробоїна діаметром 8 метрів. Без додаткового втручання за допомогою вибухівки цього неможливо було б зробити. І данські, і німецькі, і шведські розслідувачі, які проводять незалежні розслідування, доходять до висновку, що, ймовірно, слід цієї диверсії веде саме до Росії. І саме Росія підірвала свої гілки Північного потоку 1 і Північного потоку 2. Адже у ці дні, коли відбулися витоки, у районі фіксували і підводні човни, і російські військові кораблі. Ймовірно, це були не підводні човни, але вибухівка була закладена з кораблів, і потім, коли вони відійшли на безпечне місце, вибухівка була задіяна дистанційно. Ну, такі попередні результати розслідування, однак поки що остаточних їх і немає, і в жодному з цих розслідувань прямо поки що не звинувачують Росію. Михайло, а чого Росія добивається, коли нищить свідомо газогони «Північний потік-1»? Ну, фактично, нищення газогонів – це один ланцюг, так само, як і завдання по українських об'єктах енергетики. Росія хоче далі шантажувати і Україну, і Європу енергетичним голодом. Пам'ятаємо погрози Путіна, ну, буцімто за ембарго російських енергоносіїв. Ну, самі будете мерзнуть, так що він робить все, щоб Росія, щоб Європа замерзла і знов повернулася в залежність від російського, зокрема, газу. Ну, тут варто додати, що Путін дуже сердиться, тому що «Північний потік-2»
так і не вдалося запустити через війну проти України. Ну, тому він обірвав іще одну гілку «Північний потік-1». Ну і зараз таким ультиматумом кажуть, ну, буцімто, давайте, якщо хочете не залишатися не мерзнути, давайте запускайте «Північний потік-2» або приставайте на наші умови, тому що ми і далі будемо вас тероризувати. Ну, така є методика, технологія терористична господаря Кремля. Тому, наприклад, може бути одним ударом, одним залпом, але це залп дуже потужний американського флоту, який базується в Середземному морі, бути просто потоплено і відправлено за відомою адресою весь Чорноморський флот. Можуть бути знищені всі військові бази в Криму, пункти зосередження сили на окупованих територіях України, а може й бути завдані удари і по території Російської Федерації. Тому я думаю, що цей сигнал в Кремлі почули, зрозуміли, що бавитися в цю ядерну риторику не варто, тому що самим вже буде гірше. І саме через це зараз перейшли до іншого способу залякування України через оці терористичні ракетні і дронові атаки. Ну, але я думаю, що ефект прямо протилежний тому, на що сподіваються. Крім люті і крім бажання ще більше помститися, по-моєму, у нашого народу ці атаки нічого іншого не викликають. Давайте ще згадаємо про ці погрози Кремля, коли вони кажуть, що посунетесь в НАТО, ми вам розкажемо, що буде, так? В цьому питанні це лише погрози? Ну, що вони можуть зробити, якщо ми дійсно там підемо за цією пришвидшеною процедурою і таки вступимо? Знаєте, Анно, я думаю, що це вже такі, знаєте, залишки Було величия. Тобто, ну, щонайменше, чи приписуваного собі цієї величі. Тому що насправді його вже цієї величі вже нема. І після того, як Росія програє у війні, їй доведеться в кращому випадку зализувати рани, дуже при тому глибокі і дуже болючі. А в гіршому випадку, думаю, що вона припинить існувати в своїх теперішніх кордонах. Тому там буде явно не до того, куди Україна вступатиме – в ЄС, в НАТО чи в якусь іншу міжнародну структуру. Тому це просто залишки того, що колись Росія собі могла дозволити, але в теперішніх умовах, думаю, що про це можна починати забувати. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.